відмовити, першу чергу, позивачам чи заявленим клопотанням підтримати цю варту. Так як я не вчиняв ніяких дій, злочинних, протиправних дій не здійснював. Що стосується документації, то що я можу знищити, при обшуку у мене в кабінеті, провели обшук, я сам сказав, кажу, фактично, якщо розібратися, то в нас є акти виконаних робіт. Якби я щось хотів скривати, я б розуміло, за це не говорив. Вони кажуть, дайте акти виконаних робіт. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, по якому об'єкту вам дати акти виконаних робіт? Повірте мені, слідчий не надав відповідь. Ми готові були, були всі на роботі, бухгалтер і всі, я навіть запросив бухгалтера, зараз кажу, називають, по якому об'єкту дати акти виконаних робіт, зараз буде надана вам документація. Але, на жаль, навіть слідчий не міг озвучити, по якому об'єкту дані будуть, йому потрібні дані. Що стосується тиску на будь-кого, повірте, значить, я не тисну, і це виходить, що я якийсь кримінальний авторитет, значить, що я повинен на всіх тиснути, всім погрожувати, всім якісь чинити непротиправні дії. Я просто не розумію. Робили, вроді би, гарну справу для того, щоб могли під'їжджати до міста Козятина по нормальній дорозі, а вказується, протоптали собі доріжку до сьогоднішнього кабінету. Якби ми мали якусь вигоду з цього, я згоден нести повністю відповідальність за ці всі речі. Але на сьогоднішній день, якщо немає ніяких доказів, скажіть, за що я повинен сьогодні, я вже Бог з ним, сьогодні сім'я моя, і тим паче, що стосується мене, що я маю десь тікти, перешкоджати слідству, та нікуди я не тічу, бо в мене дійсно сьогодні є проблеми сімейні, при тому серйозні, навіть з внучкою, що ми майже рік дитину витягуємо із того світу. Як можна сьогодні десь тікати? Мене все.